Київська школа вищої спортивної майстерності, як і інші навчальні заклади міста, прийняла учнів зі сходу України. Зокрема, у столичному басейні ШВСМ тренуються 17 плавців з Донеччини і Луганщини. Ці діти опановують і шкільну програму, і мають чітку мету у плаванні. За словами директора ШВСМ міста Києва Олега Гатченка, спектр новачків школи широкий – від другоразрядників до майстрів спорту. Але усіх їх об'єднує проблема дістатися місця тренувань. Не кожному перспективному плавцю з Донецька чи Луганська долею випало мати заможних батьків, які спроможні купити або орендувати житло у середмісті Києва. Тож щодня спортсмени здійснюють маленький подвиг – приїздять в басейн з Василькова, Борисполя, Броварів та інших супутників Києва. Будемо обращатися з просьбою Печерської адміністрації. Може, у нас вийде виділити, щоб вони нам посвідчили і виділили хоча б там 200 квадратів жилих приміщень, так, хоча б під часове общежитие. Гатченко зізнається, запитував батьків новачків ШВСМ, чому вони обрали Київ, а не інші спокійні регіони. Типова відповідь – тут є перспектива. Ответ был прост. Говорит, мы, говорит, плавание любим, дети у нас любят, и век спортсмена короток. То есть мы анализировали те или иные регионы и тот или иной тренерский состав и пришли к мнению, просится, говорит, мы хотим у вас, потому что тренерский состав, они считают, позволит полностью реализоваться им возможности, реализовать возможности их детей. Руслан Свірін, Влад Рахубенко, телеканал «Київ».